видим, к чему вообще привело его нахождение у власти, поэтому, ну, и доверять его словам, сказать, он может многое, но мы уже видели по его делам, и поэтому, как бы, доверять ему нет смысла. Абсолютно. Він же довіру втратив, відколи став президентом. Я за нього і не голосував, і боровся на помаранчевій революції, ну так сталося, і на революції гідності. Ну, по-перше, я не думаю, що я побачу його найближчим часом біля керівних посад. А я не дуже вірю, в принципі, словам політиків. Ну, краще судити по справах, правильно? І того я думаю, ні, я думаю. Ну, вірити політикам взагалі не можна нашим. А к Януковичу как я отношусь? Ну, скажем так, Янукович воровал сам и давал заработать людям. То есть все жили, покупали квартиры, стоили недвижимость, машины кто-то покупал. Ну а сейчас ничего не понятно. В стране нету стабильности, нету работы, нету ничего. За последние 3 года то, что изменилось. До Януковича отношусь, скорее за все, больше негативно, ніж нейтрально чи позитивно. Але щодо того, чи довіряти його словам, все ж таки, зараз, наскільки я розумію, проходить судова справа по Майдану. Я думаю, що фактично все ж таки варто вислухати іншу точку зору, бо якщо буде суд лише базуватись тільки на одній частині заяви, одній стороні, тобто звинувачення, так, то фактично ми можемо побачити те, що буде дещо однобока картина, і потім це рішення може бути, ну, я так розумію, що підстало, ну, під сумнів, коли, да, коли була фактично тільки все строєно, ну, базувалось на показах лише одної сторони. Янукович – колишній президент України, тобто, не знаю, наскільки там зараз законно-незаконно там називати його колишнім. Те, що він буде говорити, щоб вигорити якось себе, я думаю, що це 99%. Мабуть, щось частково буде правда або напівправда, ну, як зазвичай. Ну, я б не дуже довіряв його словам, тому що багато чого було зроблено такого, що зараз виправдати, ну, дуже важко.